Вони класно, що довго тримаються на дереві. Цього сока, напевно, просто капець. А ну. Гляньте. Тече скільки. Дуже соковитий. І так надавлю, як масло. Оце воно. Так, ну зараз. Усіх друзів вітаю. Сьогодні в нас 26 серпня 2023 року. Центральна Україна. Полтавська область, місто Кременчук. Оце трохи забув за один іспанський сорт, бо сортів насаджав дуже багато. Це в нас сорт під назвою Плайне Ділішес. Чого забув? Того, що ходив-ходив, то поки живці різав, то сезон окольоровки, а він вже повністю перестиг. Оце на даний час він повністю стиглий, навіть перестигший. Оце що мені сподобалось? Він не опадає і не гніє. Отам вже мухи почали його трохи їсти, да бджоли почали трохи їсти, бо він вже ну, таким, який, що просто капець. Це в мене сигнальне плодоношення на дереві. Загрузка мене дуже порадувала, дуже гарно запоївся. Незважаючи на дуже погані умови весною, коли йшли обільні опади коло місяця і було дуже холодно, бачити цьому сорту по барабану. Це йде іспанська селекція, бачу гарно, приспособлюється ця серія до різних кліматичних умов, бо це в нас центральна Україна, тут у нас клімат зовсім не такий, як в Іспанії, але показують сортиці дуже гарно. Думаю, що можна їх, в принципі, саджати по всій території України. Оце Плайне Сільвір, Плайне Стар, Плайне Гем, оце Плайне Діляшес, Плайне Топ і Плайне Сан. Це ті сорти, які в мене є в колекції. Так, ну що, треба обривати та з вами дегустувати. Плоди бачу в цьому році, сигнальні плоди, ну десь грамів 100, 120, може 150. Зараз побачимо. Вон, бачите, мухи їдять. Оси попрогризали, а вони вже починають їсти. А в описі пишеться, що це дуже крупноплідний сорт. Може бути вага від 150 до 300 грамів. Ну, там побачимо, як він буде себе показувати в інші роки. Ну, а зараз давайте дегустувати. А, тримається, давайте зараз. Тримається. Непогано, але він вже перестигший. Ото упав вже повністю стигший сорт. М'який-м'який. Опа. І, кстати, оце як визрівший відрив доволі непоганий. У серії плани відрив дуже гарний. Мені подобається, що не травмується сам плод. А якщо трохи зеленуватиме його обривати, то зовсім буде класно. Так, ну ось отакий чудовий інжирний персик. Його, в принципі, можна зривати десь вже було, напевно, 10-15 серпня на реалізацію. Але я ж кажу, замотався трохи, по деякі сорти зовсім не зняв, не було часу, бо велика загрузка була по відправкам, так само треба було і бур'яни цапати, і обробляти садок. Дуже багато роботи. І все це я роблю один. Там малий, коли допоможе там покосити, а так все один. І не встигаю я і знімати, і відправляти, і робити окольоровку. Так що деякі сорти в цьому році не попадуть в відеоогляд, а деякі ось як цей попадуть перезрівшими. Якось так. Ну, вибачайте, друзі. Давайте побачимо, яка вага у сигнальних плодів. Так, 117 грамів. 117, як на підбор. 126. 140. 102. Ну, нічого. Дерево увійде в повну силу, в повне плодоношення. Плоди будуть від 150 і до 250 грам. У мене сорти інжирні, такі як, наприклад, Сатурн, Соло,
Бельмондо. Перші сигнальні плоди були зовсім малі, такі по 60-80 грам, там по 100, а зараз і 150, і 200, і 220. Вага дуже гарна. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Так. Він же перестигший. Ось отака м'якуш. Ось оцей. Цей ще хрустить, а цей, о, цей, оцей повністю перестигший. Вони класно, що довго тримаються на дереві. Цього сока, напевно, просто капець. Ану. Гляньте. Тече скільки. Дуже соковитий. Так надавлю, як масло. Оце воно. Так, ну зараз покладу. Так, ану, та є. Ану, що тут по соку покаже? Цікаво. Ну, 16 бачу. Так. 16. Ну, це показник вже більш-менш такий солодкий, бо якщо показує 12, пробуєш він як мед, а якщо 16, то зараз попробуємо. Мед. Просто мед. Дуже солодкий. М'якуш така масляниста, трохи з волокнами. Оця серія Плайне, бачу, у них у всіх така м'якуш іде масляниста, коли визрівший, і з волокнами. Якщо трохи недозрівший, хрумка. Ну, дуже солодка. Угу. Просто супер. Кісточка, бачу, не відділяється. По соку, ось дивіться. Гляньте, надавлю, гляньте, як тече. Просто фреш. Гляньте. Можна отак чавити сок і робити вино з персику спокійно. Так, ну що, перше сигнальне мені сподобалось. Вигляд гарний, смак дуже солодкий. Це хто полюбляє, дуже-дуже солодкий. Оце ось якраз сорт для вас. А ну попробувати оцей трохи недозрівший. Отак кусаєш, така м'якуш твердувата. А солодкий просто капець. Перші враження, що вроді зеленкуватий, але коли ти його жуєш, він настільки солодкий, що ну, він не може бути зовсім зеленкуватим. Просто клас. Ні, сорт класний. Молодці. Хто виводить такі гарні, солодкі, смачні сорти. Отака невеличка характеристика. Кому відео сподобалось, друзі, ставте, будь ласка, вподобайку. Це дуже допомагає каналу у розвитку. Я вам буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.